Наш наступний гість Едуард Леонов є представником «Свободи». Він є комендантом Київської міської державної адміністрації, контролює все, що там відбувається, і відповідальний за це приміщення. Сьогодні судові виконавці прийшли до вас, сказали, що ви повинні виселитися звідти. Чи будуть іти звідти люди? Ви знаєте, люди нікуди не підуть, тому що судові виконавці, по-перше, сказали, що повинні декілька народних депутатів, серед них солодовець Олег Махніцький, який ніякого відношення зараз не має до перебування там, заборонили користуватися народним депутатам і іншим невизначеним особам цим приміщенням. Суд не має права ухвалювати таке рішення, це абсолютно нікчемне рішення. Люди сприйняли це просто як спробу влади натиснути, спробу влади познущатися з людей, які приходять в Київську міську раду для того, щоб обігрітися, відпочити, отримати медичну допомогу. Тому це просто знущання з людей і антинародна діяльність. Але все-таки і генпрокурор Пшонка теж закликав вас до того самого, і Азаров теж. Чи не боїтеся ви, що ці люди, які зараз там гріються і ночують, ви їх наражаєте на силовий розгін? Ви знаєте, боятися потрібні ті злочинці, які чинять безлад в Україні. Тому що ті люди, які вже зібралися зараз на Майдані, ті люди, які в Київраді ночують, отримують медичну допомогу, вони вже приїхали до Києва, або самі кияни вже висловили свій протест, і вони показали, що вони не бояться. Бо саме після силового розгону Майдану ці люди прийшли протестувати. Вони вже знають, які можуть бути застосовані їх тортури з боку влади, і вони не бояться нічого. Скільки зараз там перебуває людей? Вночі залишається не менше тисячі осіб, в день до 10 тисяч людей збирається. Є інформація про те, що ті люди, які на Майдані, збираються захоплювати ще декілька адміністративних будівель, тому що не вистачає місця для тих, хто хоче переночувати в теплі. Це правда чи ні? Ви знаєте, ніхто нічого не збирається захоплювати, але за потреби людей обігрітися, отримати якийсь прихисток, звичайно, що ми будемо розширювати протестний Майдан. Чи були спроби представників Київської міської державної адміністрації зайти туди і відновити роботу Київської міської державної адміністрації саме в тому приміщенні? Ви знаєте, нічого не заблоковано. Ми користуємося тільки колонною залою та зручностями на першому поверсі. Всі інші приміщення функціонують в нормальному режимі. З 540 працівників адміністрації Київради 500 сьогодні вийшли на роботу і нормально працювали. Не вийшли тільки Герега і Попов. Вони ховаються від людей, ну їхні заступники. Вони ховаються від людей не тому, що їхня робота заблокована, тому що вони просто не роблять і нічого не роблять для Києва, для киян. Ви пропустили їх всередину, якби в них було таке бажання зайти туди і працювати там? Ми ні для кого не обмежуємо вхід до комунального майна, тому що це не Київська міська адміністрація, Київська міська рада, приміщення, яке належить киянам, приміщення, яке належить Київській комунальній громаді, жодним чином не обмежується ні вхід, ні вихід цього приміщення. Якщо людина не хоче чинити безлад, то вона абсолютно спокійно буде там перебувати. Під час захоплення цього приміщення там були вибиті деякі шибки, і ну очевидно, що перебування там такої кількості людей щось там зіпсувалося. Чи будете ви відшкодовувати збитки міській адміністрації? Звичайно, що ми будемо вимагати від міліції і від міської адміністрації відшкодувати збитки комунальній громаді, які вони завдали, намагаючись перешкодити людям потрапити в приміщення. Бо саме міліція ламала меблі і барикадувала двері. Бо я всередині на той момент жив, я прорвався через міліцію і всередині знаходився, коли міліціонери мене били, відштовхували і меблями трощили в кабінетах меблі, витягували в коридори і барикадували двері там, повибивали шибки. Я як комендант віддав розпорядження за сприяння Ірини Сех, народного депутата Свободівки. Ми вставили вже скло у двері, зараз вставляємо скло у вікна, ремонтуємо меблі, які потрощила міліція. Тож виконуємо всі функції, які повинна виконувати влада, бо народ є єдиною владою, яка залишилася в Києві легітимною. Чи готові ви гарантувати безпеку тим людям, які зараз перебувають у приміщенні? Ви знаєте, ми пліч-о-пліч з цими людьми, у нас немає тих, хто когось кришує, знаєте, хтось головний. Просто мене визначили комендантом, і моя задача просто максимально сприяти, організувати, скажімо, процес. А так ми всі на рівних, і ми один одному забезпечуємо повну безпеку, поки ми разом, нас не перемогти. Але охоронних структур ніяких ви не задіюєте, правильно я розумію? Ми звертаємося до міліції, постійно звертаємося до міліції. І знову ж таки, я ще раз, як народний депутат, звертаюся до Київської міліції. Ми користуємося лише колонною залою і зручностями на першому поверсі. Всі решта приміщення повинні охороняти ви, правоохоронці. Ви за це зарплату отримуєте. Охороняйте їх і охороняйте нас від безладу. Ми змушені були через те, що міліція втекла просто ганебно. Ми створили загони самооборони, охороняємо майно Київської громади і приміщення Київської громади теж охороняємо ми своїми силами, прості громадяни.
Напередодні надходили повідомлення про те, що у дворі Київської міської державної адміністрації стоять автобуси «Беркуту», їх там багато. Чи залишаються вони станом на цю мить зараз там? Так, міліція і досі ухиляється від виконання своїх обов'язків з охорони громадського порядку, а просто десь там ховається, гріється, як щурі по підворотнях. Так і є, вони там, не знаю, що вони там роблять. Ми кілька разів їм казали, заходьте і охороняйте ті приміщення, якими ми не користуємося. Ви спілкуєтеся постійно з тими людьми, які ночують там, які, очевидно, приїхали з регіонів. Який в них настрій? Скільки вони ще готові жити в таких умовах? Люди готові жити в будь-яких умовах, тільки не в умовах діючого політичного ладу. Люди хочуть зміни політичного ладу, і тоді вони повернуться до своєї звичного життя. Дякую, пане Леонов. Це був Едуард Леонов, який є комендантом Київської міської державної адміністрації і займається тим, що координує роботу цієї будівлі, яку зайняли протестувальники.